Другу річницю визволення від російських окупаційних військ відзначають сьогодні в Ірпені, що на Київщині. Саме тут, у лютому-березні 2022 року, тривали запеклі бої, і ворог намагався прорватися до столиці. Але завдяки мужності та героїзму української армії і нашого народу не зміг цього зробити. Ірпінь прийняв на себе страшний удар російської армії, яка з нечуваними звірствами, варварством та жорстокістю страчувала мирних людей, поплюжила і руйнувала це затишне квітуче місто. Держава-терорист і сьогодні, як і два роки тому, нищить українські міста і села, грубо порушує норми міжнародного права, масово чинить воєнні злочини та злочини проти людяності.